Всім привіт! Подумки! Мене звати Мус, і це шоу «Соціологіка». І сьогодні у нас в гостях стендап-комік Макс Вишинський, стендап-комікеса Лана Чубаха, стендап-комік Джейхун Сафаров і ютубер Андрій Безлад з каналу «Безлад Андрія Співака». Дякую. Правила прості. Ми опитали 500 людей за допомогою додатка Оперсо, якщо бажаєте, посилання в описі. Люди якось відповіли. Ми взяли 6 найпопулярніших їх відповідей, і ви будете намагатись їх вгадати. Будемо вгадувати по черзі. Першим буде починати Джейхун в першому раунді. В кожному раунді я маю 10 бонусних балів, які я надам тому, хто буде відповідати найактивніше, жартувати або давати якісь підказки, наводки. Як Карпачов, також... Карпачов в супермамі так само робить, в кінці роздає. Також у нас в кожному раунді є бонусна відповідь. Ми за допомогою цього кубіка її будемо визначати. О, це не свічка? Ні, це не свічка, це... Свічка? Це антистрес. Тобто ми зараз кинемо цей кубик, яке число випаде, така відповідь буде бонусною і принесе ще 10 балів додатково до тих відсотків, які будуть. Тому починаємо так. Оп. І що це? Це 19. Ну, давайте ще раз перекинемо. Так, ти будеш перший. Ти ж будеш перший, Джейхун. Давай. Ну, давай. Як мені? Собі на фарт. Да просто підкинь. Просто на удачу. Я настільки... Ні, ну ти прям топовий взагалі, чувак. Один. Один. Молодець, дякую. Один. Перше питання звучить так. Чого вам не вистачає для відчуття щастя? Я відповідаю, так? Так. Словарного запасу. Дуже сильно не вистачає впевненості. Повітря. Можеш сказати, це 500 українців. Там є хтось з діаспори азербайджанців, чи це чисто українців? Я не знаю, бо це люди, які зареєстровані в додатку. Їм випадає. Тобто я думаю, що там різного віку, з різних населених пунктів, із великих міст, із менших міст. Тобто біля азербайджанського посольства не опитували ви? Ну, я б не казав, типу, кальян, ні. Я просто думаю, зараз не вистачає... Це останні, це, типу, останні місяці, правильно? Так, так, це 3 тижні тому десь ми опитували. Як сказати, відсутності тривоги чи щось таке? Від спокою? Може, загально якось скажу? А, загально якось скажу? Напевно, ні. Давай загально. Загального спокою? Ні. Чого зараз? Загальної тривоги. Зараз бажають завжди, коли там з днем народження вітають, що в першу чергу говорять. Я ж можу підказувати, правильно? Ну, звісно. Так, ти так, можеш потім давайте. За це 10 балів отримати. Ні, давайте. Щастя. Грошей. Гроші є. Це друга за популярністю відповідь. Це 24 бали. О! Щастя! Я казав, я знав це. У мене був другий варіант, у мене був інший варіант. Я знаю, що в тебе був інший варіант. Але зараз відповідає Андрій. Щось явно пов'язано з руснею, якщо це спитали 3 тижні тому. 3 тижні? Це точно? Я уточнюю, так. 2-3 тижні. Повторив конкретно, як саме. Чого вам не вистачає для відчуття щастя? Щастя. Це зрозуміло, але мені здається, це або шосте, або перше місце. Ні, такої відповіді немає. А, клас! Ну, це щастя для відчуття щастя, чого не вистачає? Ну, я би так сказав. Людина, яка дуже поспішала, дійсно, цього опитування. Та щастя, всього. Це якщо б на вулиці опитували, таке могло б бути. А це ж в застосунку, тому там є час подумати. Я живу, слухай, я не такий молодий, ну, типу, я живу в світі, що б ти зараз не казав. Але зараз зла на відповідь. Я все одно, ні, я не буду казати відповідь. Я бачу, я не настільки старий, бачиш, що тут сидить людина, все добре. Я все одно хочу думати, що опитування було на вулиці, з анкетами, з ручками, під снігом, все, типу. Я от хочу так. Лана, будь ласка. Ні, просто ти так кажеш, що на вулиці з ручками підходять до людини, там, що вам не вистачає для щастя? О, щастя! Ну, все. Я так і уявляв, він мене заколдував, я теж думав про людей на вулиці. Він всіх збиває, він всіх, мені підказочку, там не було такого варіанту навіть, я хоч правильно. Ти заробив, вон, 24 бали. Так я свою відповідь дав. Ти мені підказував, от на день народження, що бажають? І зараз за мене вписується, все добре, дякую. Не знаю, що тобі, Джейхун, бажають на день народження, бо от у нас тут матеріаліст, інший в лоб відповів, а я вважаю, що мікс ваших двох.
двох оцих ідей на відповіді, коли ви такі, ну там це там відсутність тривог, ну це останні місяці. Я вважаю, а ну я не знаю, це буде мова ворожнечі? Вас же не закриють за мову ворожнечі? Ні, не закриють. Хорошо. Смерть русні. Ну. Чи це мова ворожнеча? Чуть-чуть. Це, може, і мова ворожнеча, але такої відповіді не було прям в такому формулюванні. Тому, на жаль, я не можу її зарахувати. Тому, Макс, я не очікував, що до тебе, до людини, яка буде відповідати четвертою, дійде черга, щоб дати тобі ту відповідь, яку ти хочеш дати. А прикинь, в мене неправильно щось. Так, це смішно було. Ти можеш теж неправильно сформулювати. Що вам не визначає для щастя? Я такий, ну, Sony PlayStation! Sony PlayStation, ну, як ви не бачите? Ми, миру. Так, це перша за популярністю відповідь. Блин. Миру та безпеки. Да. Ну, ти день народження. Що бажають на день народження? Миру в першу чергу зараз каже. Кому? Мені! Азербайджанці? Мене, я з азерами збираюсь, який мир? Там... А ти сьогодні хочеш мотеці розмови? Ну, слухай. Миру. Не вистачає для щастя миру. Так, це 30 балів, 30% людей так відповіли, плюс 10 бонусних балів, тому Макс отримує 40 балів. Блін. І виривається в лідери. Але... Буде мир, буде все хорошо. Давайте ми просто всі візьмемося за руки, забудемо про ці стрілялки. Да. Угу. Це, як знаєте, цей тік-ток там, де... Вибачте, блін, давай, в першому раунді, де Майкл Джексон. Це тік-ток? Це прикольно. Коли вийде це шоу, про сюрприз вже ніхто не пам'ятатиме. Ні, там, де Майкл Джексон в якомусь своєму виступі, отак от... Там солдат стоїть з автоматом, і він підходить. Йому так дуло закриває. Да, шкода, що Майкл Джексон помер. Зараз би він порішав всі питання. У нас прийшов би. Це була моя думка. Розвертайтеся і йти додому. У нас залишилася ще купа відповідей, чи можна заробити купу балів. Я думаю, що ми продовжуємо. Джейхун, твоя черга. Миру вже не відповідає. А Миру це яке місце було? Перше місце. А я дав друге. Перше і друге у нас відкриті. Залишилося ще 4. Я уявлю, що я вдома один, я проходжу опитування, в мене знайшовся час. Кохання, може, щось таке? Так, є ще п'ята за популярністю відповідь, це 7 балів. Кохання, любові або родина. Сім'я, так, да, сім'я, кохання, сім'я. Навіть не аплодують люди. Да, такі ті. Не вистачає кохання, ну все, сиди. Зато сьогодні ви можете знайти теж людину, яка прийшла сюди сама, і піти уже не самі. І не бути в числі цих 7 балів. Зараз вони так за ручки там, да? Такі будуть, там, один одного вже бачив. Там. Такі мусо-тіндер. Мусіндер. А, ну, це мається на увазі, друга половинка сюди ж входить. Да, так, ну це все, так. Це вже не хочу. Кохання, любов, робити. До мого хотів піти. Андрій? Так, я думаю, що вже кохання і вже були гроші, то часу. Не вистачає часу. Та я думаю, лише... часу достатньо. Якщо люди сидять в цьому просто і приложухи, не просили навіть часу. Просто. Ну, бачиш, ти не, мабуть, не типовий українець. Не типовий, ні, все, я. Та, Лана, так, дивіться, у нас вже все було. Мир є, щастя. Гроші є, бажаю вам є. Миру, любові, щастя, здоров'я не вистачає людям. Так, правильно, не вистачає людям здоров'я. Це четверта за популярністю версія, і це 9 балів. Клас. А що? Ще одна залишилась? Два. Залишилась третя і шоста. Чого не вистачає для щастя людям, які проходили це опитування? Мені здається, що в зв'язку з закритими кордонами... А, жінки ж можуть виїжджати, Господи Боже. Подумай, в тебе це є, Макс? В мене є? А такі? А мені такі підсказочки... Не вистачає синьої кофти там. Не вистачає майків. Бороди. Так, не вистачає. Що ж мене? Котів, не вистачає хмельницької прописки. А коти – це теж любов. Це коти – це дітей. Я думаю, дітей. Не вистачає дітей. Ні, ну, це діти – це в родину. Це я просто зараз, я це не була відповідь. Ви бачили по інтонації, я типу розмишляю. Я дам так 17. Як... У мене це є. Що в мене є? Ну, не тільки в тебе, але... Ну, а в мене є? Ну, думаю, що так. Я просто тебе не так довго знаю, як Макса. А що, автомобіль? У тебе є знайомство з мусом. Так. Дружба. Довше. Я собі рию яру. А чого? Я почув, що ти сказала. А чого? Все молодець! Все нормально! Не вистачає. Це щось матеріальне, напевно. Напевно, матеріальне. Не знаю, не буду підказувати більше. Давайте не вистачає автомобіля. Давайте, не вистачає.
Щось я так розумію. От ви такі, я хотів тачку, Ні, неправда. Це якраз навпаки. Дві відповіді, які залишились, вони більш нематеріальні, такі абстрактні. Ого. Ну дивись, Джейхун, у тебе це точно є. Ні, так в мене точно не, у Макса це точно є. У мене... Так, ну, сказав, у вас це навіть спільне, друзі. Це він звернувся і трошки підказав такий. Так? У нас... Я зрозумів, да? То, що ти сказала, я... А, друзі! Та ти господи, ладно! А що так, можна? Я його валю. Просто валю. Почуття гумору, я знаю. Класна підказка, але мимо. На жаль, друзів не було. Ну, в шости вони були, здається, там на сьомому місці. Але в шости найпопулярніших не було. Але подумайте, що у вас ще спільно. Я думав, що зараз після твоєї підказки. Ні, ну зараз... Я думав, що після підказки Вани буде відповідь, що, не знаєш, хтось сидив в додатку, такий, мені для щастя не вистачає Дженніфер Еністон. Хочу бути як Чендлер. І тепер я знаю, що це спільне між Максом і Джейхуном. Що ще людям важливо, щоб було, тобто, щоб ти відчував себе якимось там... людиною, да, такою. Це такі філософські питання пішли. Ну, да. Це вже не шуточки і... оці... Важко, розумієш, мус. Да, кохання було вже, ну. Да. Ну, а що ще? От чим ти займаєшся, блін, в житті своєму? Це знов ти прикалуєшся? Да. От, типу, які у тебе аспекти життя є? А все він вже відповів? Ні, я думаю, чи це варто казати, ще, якщо неправильно. Блін, не вистачає сексу. Ну, бачите? Бачите? Я кажу, я думаю. Але я не відповів, я так як він просто. Тут ми дізнали, що для Андрія секс і любов – це різні речі. Тому що була відповідь любов. Ні, прикольно, що у Макса точно є, я кажу, а в мене є, а я тебе не так знаю. Дивлюсь на тебе, ну, скоріш за все, ніколи не було. Я, базуючись на цьому, сфіксував таку відповідь. Немає такої відповіді. Ну, зрозуміло. Якщо б вона була правильна, ти б же сказав, да-да-да, це я в залі. Так. Лана. Так, у мене є дві відповіді. Можна одну не зарахувати, а одну сказати. Ну, ні. Може, одну мені підкинути. Добре. Ну, я починаю думати, що це щось пов'язано із кар'єрою, професією, роботою або хобі. Що тобі більше подобається? Ні, давайте, це обери. Ну, хобі і так є у всіх людей. Можливо, якась, що, ні? Я думаю, що не у всіх. Не у всіх людей. Мені здається, ну, але реально. Але навряд чи людина буде в опитуванні казати, ой, мрію про хобі. От перше мир, потім хобі, а потім вже здоров'я. Мене зараз, от зараз я не спеціально, зараз реально з'явилась думка, що це може бути. Підкажи. Я ж тобі підказала. Неправильно, але. Самореалізацією пов'язано. Що? Що ж у мене вже 18 дітей, для щастя треба стерилізуватися. Ні, якщо ти ветеринар, то це зі стерилізацією пов'язано. Можливо, це самоактуалізація, кар'єра, робота улюблена. Так, це третя за популярністю відповідь, дійсно, улюбленої роботи або реалізації в професії. А там, підказку можна зарахувати мені? Я ж прям дав. Так, в кінці раунду я оціню, хто був найактивнішим. Дякую. Це я мав на увазі, що у вас спільного. Да. Ви займаєтеся обидва стендапом, да, реалізуєтесь через це. А, так це не робота, того вони і... Ну, як... Ні, це робота. Та, Лана, ти теж займаєшся. Ти просто, тебе була пауза. Просто на той час говорили між Максом і Джейхуном. Так, все хорошо. Скільки там балів в мене? 10 балів. Єс! 10 балів. Чого ти підказав, як... От так, звісно. Залишилась шоста відповідь. Найменш популярна. Найменш популярна, так. Що вона вистачає? Але вона перед друзями. Щось перед друзями, так, логічно. Перед друзями – це який серіал? Це ще більш абстрактне. Що вона вистачає? Більш абстрактне, ніж... Що? А це є в мене? От тут я не знаю. Вистачає привиді. Я думаю, що в тебе є. Вистачає, що для щастя. А в мене є? Чому така реакція? Вистачає що? В тебе? Не вистачає. Що, громадянство українське? Не вистачає. Не вистачає. Для щастя. Ну, для когось українське громадянство – це абстрактні речі. Це абстрактне. Щось таке. З іншого світу. Так, щось таке абстрактне, нематеріальне. Що люди шукають? Шукають сенс життя.
Правильно. Тому не вистачає для щастя сенсу. Так, саме цілий та сенсу цілий життя не вистачає людям, 5% наших опитуваних. Тобто вони сказали сенс життя, але не смерть русні? Що це за люди? Кого ти опитував? Ну, може, вони мекнули перед цим такі... Знаєш, можливо, вони смерть русні завуалювали під мир та безпека. Ну, бо мир та безпека наступить, коли виздихне вся русня. Власне, так. Тому треба поаплодувати. Це гарний кінець раунду. Да, вони ж розуміють, що це для шоу, для Ютуба. Вони все акуратненько пишуть. Да, твіттер вони пишуть прямо як має бути, а для шоу, для Ютуба такі друзів. За цей раунд, ну, мабуть, Джейхуну за підказку про самореалізацію дам 10 балів бонусних. Давайте, нормально, нормально. Я цьому теж поаплодую. Да, це було класно. І ми переходимо до другого запитання. Визначимо, яка відповідь буде бонусною. Шість. Я люблю, коли шоста, бо тоді це надає ваги оцьому останньому пункту, який найменш популярний. Популярний, да, найменш вагомий. Да. І запитання номер два звучить так. Який винахід або відкриття ви вважаєте найважливішим для людства? Першим буде відповідати Андрій Безлак. Електрика. Так, це перша за популярністю відповідь. О! Це 21 бал. Ого! Та все, розходимося. Це клас. Вимикайте світло. Да. Вимикайте світло. Так, все. А в електрику входять всі електроприбори? Чи стиральну машину хочеш сказати? Бо для мене, да, стиралка, це в якийсь час я вважав, що це найкрутіший винахід. Ого, це що, можна не руками? Ого. Ого, слухайте, люди стільки всього зробили. Ну, я думаю, що, можливо, Wi-Fi. Інтернет. Ну, коли його почали видобувати, це було... копальні Wi-Fi, да? Копальні... Ну, так, бо це не електрика, це теж щось таке. Воно Я, до речі, досі не знаю, як воно працює. Wi-Fi? Да. Видобування мені дуже подобається. Пароль вводиш в телефон і все. Все працює. Вісім цифр, головне. Коли людина вперше додумалась написати пароль, і в неї з'явився Wi-Fi. Ну, я ж кажу, воно ж все було, розумієш? Тобто це не хтось придумав, а хтось зрозумів, як його добути. Змінюю свою відповідь. Отже, до того, як був Wi-Fi, було ще оце дивне, пам'ятаєте, коли ти втикаєш в комп'ютер? Господи, як вона називалась? Діалап. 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 Deal with it. Це дайлап. Коротше, я вважаю, що це інтернет. Інтернет, да? Так, це друга за популярністю відповідь є, це 19 балів. О, нічого собі. Круто. Один-два. Де ми там купі якісь шоста, тік-ток? Просто люди такі. Що це таке? Ага. Електрика, інтернет, ну, а що? Давайте я, блін, я не хочу казати. Якби я був несвідомим українцем, я би зараз процитував, як один відомий ведучий казав тої програми, яку дивилися в 90-х роках, де там всі крутили барабан, інколи суперпризом, було ось це, і він казав ось так. Але я скажу просто нормальну інтонацію. Автомобіль. На жаль, немає такого варіанту. Добре, що я не ляпнув там. Я казав Якубович, моя любима передача. А це пишеться, і далі зараз пишете. І на впевнене. Як це немає? Що, ну, нема лично автомобіля. Що ніхто, типа, людям чхать, да? Чхать. Бо до автомобіля ще було багато травм. Чхать – це підказка. Якщо що... О, можна... Я ж наступний. Придуманий ніс. Салфетки. Ліки. Конкретизуй. А. Там є прям... Давай, да. Амізон. Та не так. Прорекламуй це. Віагра. Сразу, так. Так, ліки конкретизуй, чихай, це підказка. Так, які, там, ну, тобто, треба конкретний. А, типа конкретна назва цих... Ну, на, да, сегменту лікарського, да. Як? Я просто не знаю, як... На хлібі росте. На хлібі росте? Ну, антидепресанти, які ростуть на хлібі. А ти тільки поїдеш, ніби звуваєш мене. Для мене. Блін, я, здається, знаю. Пара...
Стерилізація. Оця як штука ця? Парацетамол. Ні, ну це пеніцилін. Так, так, антибіотики, пеніцилін. Це третя за популярністю відповідь. Дійсно, 18% опитуваних вважають антибіотики одним з найважливішим винаходом людства. А прям 500 людей згадали слово пеніцилін? Ну, антибіотики або пеніцилін. Міг сказати антибіотики. Пеніцилін вони слово знають, автомобіль вони не знають слово. Це не так важливо. Пеніцилін. Пішки підемо за пеніциліном. А можна було під'їхати трохи. А на пеніциліні? Ай, так, добре, добре. Далеко не уєдеш. Андрію. Слухаю і вгадую, так? Так. Перші три ми вже вгадали. Так. І там наступні вже можуть бути там дуже альтернативні. Ага. Ну, а вони абстрактні наступні, мені сказали? Ні, це ж винахід. Винахід, любов. Сіли там щось. Російська щастя. Кунг-фу мені прикольний винахід. Російська мова, щось таке абстрактне. Російська мова. Давайте винахід. Ну, хтось може все-таки, типу, так вимахнувся і сказав про колесо. Колесо було, здається, на восьмому місці, тобто воно було в списку, але в шість найпопулярніших не потрапило. Не пройшло кастинг, так би мовити. Да. Проїхало повз. Пішло-поїхало. Але, скажімо так, із отого сегменту є відповідь. Де. Із сегменту? А, що схоже на колесо? Ну, ага. Я маю колесо? На увазі, із примітивного. Із сегмента колес. Ага. Ну, тобто не інтернет і... Ну, так. Оце от. Вогонь, так? На мене дивиться, Лана прикольна. Вогонь на сторіс. Ага, так, оце що. Я це йому... Тому на мене дивиться, це вагоньки. Ні, ну це ж відкриття людства. Ну, так. Ми такі, ого, горить. Настільки давно це було? Ну, це прям давненько. Да, так, було відповідь. Так. Вогонь — це 9 балів, да, це п'ята за популярністю відповідь. Ми прям йдемо один за один. Ні, четверте пропустили. Ні, четверте поки пропустили, да. Винахід. Четверте і бонус на шосте. І бонус на шосте, да. Що можна з'їсти? Щось люди хотіли з'їсти. Що? Та з'їсти? Якийсь винахід, люди ж мали їсти. Ні, чекай, чекай, а з'їсти — це ми правильно йдемо? Бо ми збилися. Ні, я про з'їсти нічого не казав, ми жартували і все. А, це може просто я голодний. Бо ти зараз, так. Винахід тірамісу. Вміння їсти, вміння жувати і ковтати. Виделка, наприклад. Та виделка, ти що виделкою їси? Навіть у походи беруть тільки ложки. Це ж не цікаво, Макс. Тим більше. Їсти виделкою кожен дурак зараз може. Зараз вже є оця штука, де з одного боку палички. Виделка, з іншого ложка. Ого. Оце винахід. Да. Вілка в глаз. Боже, ілі ложка в глаз. Ну, без оце чого, винахід. А де третій варіант? Без чого жоден з нас не може уявити життя своє без зараз. Миру. Я думав, ти ж скажеш, без мила. Залишити там. Без води. Значить, ми підемо по... Винахід. Ну, тобто винахід, аквідуки, я не знаю, що це назвати правильно. Ні? Ні. То що туди пішов? Водопостачання, труби, ну як це називати? Каналізація. Каналізація, можливо. На жаль, це неправильна відповідь, і ми переходимо до Джейхуна. Ніхто не може уявити життя без цього, так? Да, ну ми зараз, от сучасний світ. А, ми? Ну, а хтось може, так? Ну, хтось теоретично може. Да. Джейхун, хочеш підказку? Не, хоч. Вона але тільки, щоб ти поняв, акуратно. Всі інші ні. Азербайджанською ти скажеш? А, винахід. Бла-бла-бла-бла-бла. Мова. Що, це винахід? Це ж було. Це було. Так, прикольно, що я прочитав. Воно завжди було. Ні, я ще буду, а не грубо виглядає, якщо нарізати в TikTok, я скажу азербайджанською, ти скажеш, вона така... Бла-бла-бла-бла-бла. Да, мова. Це ж ваша мафія. Якось так вона... Але... Тебе нормально? Ні, ні, я... Да, давай. Телефон. Зв'язок, телефон... А! Ні! Що? Стоп, да, нормально! Обирай, обирай, між сільськом і телефоні. Обирай. Один з цих двох варіантів правильний. Оооо, блін, ще важче став. Кріслом вдарився. Ти збиваєш, що не сяжне, так? Це ти вбився. Кунг-фу? Ну, телефон.
Ну, смартфон, так, смартфон або комп'ютер. Без цього ми не можемо зараз, ну, сучасна людина. Сучасна людина, да. Тому, да, це четверта за популярністю відповідь, це 11. Балів. І залишився шостий бонусний. Він принесе 8 і 10 балів. Тобто 18 балів вартує шоста відповідь. І восьме Андрій. Колесо. Якщо був інтернет, був телефон, то по-любому хтось мав сказати телевізор. Телебачення. Ні, нема Чу, телебачення. Не сказав. Нема же телебачення. Нема же телебачення. Нема. Супермам обговорювали щойно. Да, що, Ілана? Скажеш ти, ну, то, що я у думаю. У мене є декілька, знову ж таки, варіантів, якщо Джейхун знехтував моїм варіантом. І відповів правильно. Давай, до кінця, договорю фразу до кінця. Ні, але Мус тоді сказав, що один із них є вірним. Тобто мій варіант промовлений. Але тут є куди подумати. От в тому напрямку, скажімо так. Я вважаю, що дуже важливим є винайдення творчості, або там віршів, музики, ну, тобто творів. І Дмитра Монатіка. Він. Точно було. І конкретної пісні. Прикинь, так, це дев'ята відповідь була, в топ-6 не попала. Монатік, да, десь був. Да. Ні, на жаль, творчості не було, бо це такі, все-таки винахід або відкриття, а творчість, ну, таки, все-таки абстрактна. Тут конкретна історія, але вона пов'язана із тою твоєю відповіддю, і з цією певним чином. Нема радіо, на жаль. Як це так? Але є радіо Перець ФМ. Радіоняні. Воно в дев'ятому місці. Так, можна? Я просто з усі, які є в нас шаблони підказок, це було пов'язано з творчістю так або інакше. Це винахід, ну, чи ну, я... Ну, так, я... да. Яким чином ми творчість мовою, так, отримуємо? Певну її, певний напрямок. Може, певний і який... Кінематограф. Кінематограф. Це про кіно, монгольські фільми, да? Ну конкретно, типу, оцей апарат, який камера. Мотор. Ну, не, оця що перший раз братія Люм'єр чи хто там, братія? Так, вони, да. От, але ні, це не воно. Це найбільш давній, скажімо, винахід трохи. Я знаю, я знаю. Пропустіть мене. Мені до дитини треба, так? Я тільки сказав, одне слово. Є можливість дати підказку і отримати бонусні бали. А може за підказку бонусні бали? А мені 10 балів дали за підказку. Ну, то що, коротше, є електронна, а є паперова. Ага. Але це пов'язано... Звітність, так. Що паперова? Що електронна? Що? Ручка? Почта? Ну, мені здається, що так творчість можна... Ні, ну там я говорив телебачення, і Му сказав, що це теж пов'язано з цим якось. Чи ні? Максимально я був на іншій передачі. Це в одній категорії з творчістю, але не так важливо, як вогонь і Діма Монатік. Ну, тому думай. Це може бути все, що завгодно. Так. Але це пов'язано з творчістю і то, як вона нам передається. Вона нам передається, ну не поштою ж нам передається творчість. Ну, це... в тому числі, і з поштою це теж пов'язано. Ага. Ого. Це що? Це винайдення писемності? Ну так, писемність або друкарський верстак. Ну, як книга. Я прямо на нього палив і думаю, а треба тебе говорити чи не треба? Треба бути башкір'я сім говорити. А на тому написано «Мерседес». Це так я попався на автомобіль. «Мерседес-фаворіт». Да. А башкір'я сім? Я, щоб не казати в лоб, я типу, через книгу тебе заводив. Поняв туди? Типа, це отак. Це завжди, завжди. Він хоче всі 10 балів. Всі поняли, всі поняли люди. Андрій Співак отримує 18 балів за шосту за популярністю відповідь. Ну, а Макс Вишинський за сукупністю своїх підказок і версій в цьому раунді отримує 10 бонусних балів. Добре, 10 балів. 10 балів. Вижав, ти виграв собі. Все. Тому що я цілеспрямований. Ми переходимо до третього запитання. Хочу в чергове подякувати нашим глядачам та глядачкам, які підтримують канал фінансово. Їхні імена ви можете побачити ось тут. Ця підтримка важлива для нас, так як ми хочемо продовжувати робити для вас якісний освітньо-розважальний контент і не брати грошей в казино чи букмекерів. Тому, якщо у вас також є можливість та бажання підтримати наш канал, тисніть кнопку «Спонсорувати» під цим відео або приєднуйтесь до наших спільнот на ресурсах Patreon та Buy Me Coffee за посиланням в описі. Визначимо, яка відповідь буде бонусною. Три. Номер 3. Починати відповідати буде Лана.
А питання таке: який шкільний предмет ви б скасували? Російська мова, алло. А так є його ще? Вже немає. Вже скасували? Да. Я не в тій загально. Школі працюю. Так. Причому вчителям російської. Ребята, оказывается, ми зря с вами собирались. Так це нельзя було. Блін, ну насправді, я не знаю, у мене є особиста думка, але в мене ще історія. Я колись ходила плести сітки, і, як ви розумієте, я там була наймолодша людина, бо, ну, не знаю, там була прям компашка жіночок, так, десь 60, около 60, і вони сиділи, і вони обговорювали шкільні предмети, і вони казали, що в дитинстві ніхто з них не міг перепригнути через коня. І вони сиділи такі, ну нафіга ця фізкультура, вона нам все життя зламала. Тому я вважаю, ну, якби, передаю вітання цим жінкам, доброго дня. Це печерські котики, роблять маскувальні сітки і кікімори. Ні, ну чекай, ну, якби не фізпідготовка, то вони б не могли б так от плести. Це фізпідготовка взагалі не залежить. Як предмет в школі, ти маєш, якби... Ну, це тотальне приниження тебе перед однокласниками. Знаєш, перший мій булінг був від вчителя фізкультури, коли в 5 класі я стрибала в довжину, і він казав «Чубагами!» Він так розумів, він обмін. «Чемпіон по прыжкам з пончиком в кармані!» При тому, що в мене не було пончика в кармані. Тому я вважаю, фізкультура поки що не є найнеобхіднішим предметом. Так, це п'ята за популярністю відповідь. О, п'ята? Так. Хоча, мені здається, що в кожного з нас першим було фізра. Нафіг надо. Ну, просто фізра, я ще думаю... Я на фізрі грав у футбол завжди, то нормально мені. Ні, так просто фізра, це ж для фізичної підготовки, але я не знаю жодну людину, яка просто розкачалася, тому що на фізру постійно ходила. Як бачиш, Олександр Усік такий в кінці переможного бою. Якби зараз дякую фізруку, да, дякую фізруку за мене. Так, Джихун, я маю нагадати, що у нас не можна використовувати матерну лайку. Зніми бали з нього. Зніми бали. Я не знав, я перебали. Що ти знав? Що ти знав? Ми з тобою сиділи там до початку мотора. Ти кажеш, можна матюкатися? Я такий кажу, ні. Мой сказав, ні. Ти такий, а мені по. А це я цитую, я цитую його. Ні. А я цитую. Ти міг запікати сніма. Дали комедії трохи, молодці. Мак, Лана отримує 10 балів. Урок праці, урок праці. Відмінити надо к чортовій матері. Так, так. Це я тобі підказував, коли казав, що плетіння сіток – це інший предмет. Ні, я б сам… Так, це перша за популярністю відповідь. Дійсно, 31% людей хотіли б відмінити трудове навчання в школі. А як же салатики? У мене була школа з трудовим уклоном. Тобто, у мене було 4 урока праці в тиждень. Ви там на своїх стільцях сиділи, які самі зробили. З трудовим уклоном і потім на них їхали на такі парти. У нас був клас, там, де ми вивчали побудову двигуна внутрішнього згоряння. Був тренажер, де ти там їздив, там щось крутилось, знаєш, така світлова якась фігня була, схема. І ми вчилися будувати, розбирати автомобілі. Я тебе вітаю, ти людиною все одно виріс. Він навіть сидить за швейною машинкою. Треба, що вони в кінці місяця не скидались на ремонт класу, вони робили ремонт. Я просто думав, що це жарт. Ми колись ржали, коли там ми там в 9 клас йшли в профільний, там фізмат, чи гуманітарний, чи хіміобіологічний, то ми прикалувалися з пацанами, от би був, типа там з уклоном трудов. От, чи як це? От у мене було так, да, в Донецьку. Да, і да. Де він тепер? Продюсер. Ну, а якби. А ти? Де? Тут учасник. Хі-хі, а оце я тут сиджу. Да, урок праці не потрібен нікому. Праця, да, це 31 бал. Він не знадобиться в житті тобі просто. Ну, я вмію лобзиком випилювати, наприклад. Але толку. Ти вмієш. А коли останній раз ти випилював? Ти думаєш, що ти вмієш? Ні, це тільки в 5 класі. Ну, от я думаю, що зараз ти візьмеш лобзик, у тебе ця пілка, пам'ятаєш, як вони ламались? Так, кожен раз ненавидів. Мене бухав вчитель трудів. Він у всіх бухав, це одна і та ж сама людина. Він встигав по всім школам України. Бо там урок не складний, бо він приходить. Ну, красавчики прийшли. Йде додому. О, сьогодні вас 10 років. Дівчатки там паралельно еклери напекли, зараз нам принесуть. Закусувати будемо. А є там необ'єктивно, от ти дивишся, він необ'єктивно в цьому списку, але просто, що люди не люблять цей предмет. Мабуть, так. Тоді хімія.
Хімія є, да, це четверта за популярністю відповідь. 12% людей так відповіли. Да. Бо не подобається хімія людям, я точно знаю це. Ну, для мене хімія от останні класи, тобто коли вона була органічна хімія, я ще щось розумів, а потім навпаки неорганічна. Потім, коли з'явилися оці бензольні кольця якісь, я думаю, нахіра мені це потрібно, що я з цим буду знанням я робити? Хімії, я на хімії зрозумів тільки одне, ну почав розуміти тільки одне, я зрозумів натяк в нашій вчительки по хімії, що, ребят, купите мою методичку, я тут, ну, за... причому... Постійно в них є методичка. Да. Постійно... Причому за кінець 11 класу, вона нам ніколи вже в житті, але, ну, вона автор цієї методички, і я тоді поставлю вам всім по 10 балів. Так, да, мене... питань немає. От вона хімія, між мною і вчителькою хімії. Дав тоді, на той час, як закінчував школу, там, я не знаю, гривню 80 за цю методичку, як пачка вінства. Вона наварилась нормально. І ти такий, та? Клас. Так, от і 10 книгу балів. Купив, книгу придбав. Книгу купив я для навчання. Я ще думав, може в мед таким образом поступити, але це... За гривню 80. Практика стабільна. От, Андрію, твоя версія? Я думаю, образотворче мистецтво або малювання. Так, це друга за популярністю відповідь. Там і музика, блин, там, туди, тобто це мистецтво. Ага. Мистецтво. Це для мене було дивно. Мистецтво. Мені здавалося, я дуже Sony. Любив всякі мистецькі ці, ІЗО, у нас це називалося. Я дуже любив малювати і ходити туди, мені здавалося, це прикольно. От. Музику не так, бо в мене не виходило. От. І, ну, можливо, мені, нам її викладали дивно, бо нас всіх, знаєш, ну, тобто мені здається, що музика тобі мають прививати це відчуття прекрасного. Да? Тобто ставити тобі Шопена, там, Моцарта, а тебе, ну, мене, бо я ще в Радянському Союзі в музиці навчався в школі, і нас заставляли співати якісь там ленінські пісні. Да? Тобто вони всі думають, що ти або в вмієш на чомусь грати, або вмієш співати, або маєш вміти. А мені здається, що там ну, мали тебе, тобі показувати світ музики, а тоді воно б якось цікавіше так. Дітям ну, було. Ну, був акордіон чи баян вчителя музики? Ні, у нас на фортепіано грала. Нас... Ну, це у вас солідна школа була, солідна. Нашого був баян? Ні, ми просто... на трудах її зібрали. Я просто думаю, вона, типу, постійно широк музики, там же ж ви повинні співати якісь пісні, і завжди більшість людей, або хлопців, от в моєму класі точно, вони співають, вони. Такі, чого ти не співаєш? Ну, там з наїздом прям жорстким, типу, він такий, та я співаю. Та я просто, я в душі. Вони соромляться, це уроки музики, це про те, щоб не соромитись перед публікою. Ти не вмієш співати, тебе примушують співати, типу, ти стоїш, типу... Такі уроки, як таланти, як мистецтво, це не можна оцінювати. Я ж окремо, тому я ж кажу, треба слухати. Як можна поставити, так, за урок музики, от я тобі за музику ставлю 5. От в мене нема слуху, типу, я от хочу гарно вчитись, музиці, я такий, я отак співаю, але я кожен день, я такий, можна додаткові завдання? Пішли в караоке ввечері, я тобі все спою. Додаткові завдання в караоке. Нема слуху, нема оцінок нормальних, що ти? Так, просто це такі штуки, типу, наче треба музичний слух, типу, в тебе є діапазон голосу, там, чи щось таке. Ну, але ж була ще музична школа, коли ти після звичайної школи даєш музичну школу, і там оці всі... муки. Коротше, не потрібні всі предмети, у яких є окремі школи. Да. Навіть не знаю, як я прийду до цієї відповіді своєї наступної. Я вважаю, що це урок музики. Так музика була, тільки що. Чого? Була образотворча мистецтва. Так я сказав, що музика, ми поговорили про музику. Там, типу, загальне. Все мистецтво. Все мистецтво. Ні, я сказав, що в цю категорію входить все мистецтво. Я зачепив так вудочкою одну. Зрозуміло. Так, це 17 балів. О, дякую. До речі. У нас залишилась третя відповідь і шоста. Ну, якщо згадувати школу, в принципі, напевно, у мене не було цього предмета, але, можливо, у когось був предмет креслення. Я чула, що таке чертєння. Був, в мене був. Да, у мене теж було креслення, у мене директор школи був вчителем креслення. Напряжний урок цей з директором постійно. Приходилось ходити. Да. Ну, у мене тато гарно креслив. І він мені все накреслив, і я мав гарну оцінку. Що це взагалі таке креслення? Це просто рівні лінії малювати? Ну, тобі дають якусь схему, да, і ти ще маєш одну малювати таку жирну, іншу тоненьку, потім пунктирну, потім там кружечком щось. Ну, тобто, креслення. Це окремий урок для підметів і присудків. Типу, ти окремо сидиш і вчишся підкреслювати. Ні, насправді... підкреслювати. Якщо ти готуєшся до вступу
там, на інженера, архітектора і так далі, то цей предмет, він тобі потрібен в старших класах. А інші 26 учнів такі... Це вже інше питання. Це не обов'язково. Та те Мішаня поступить, напевно. Але, на жаль, немає такої відповіді в шести найпопулярніших. От залишилось два. Є предмет, який от дійсно такий був незрозумілий, ну який ми в школі найбільш за все прогулювали, скажімо так. Ого. Я просто скажу, це, ну, може там якого і нема, ну от прогулювати, я згадав, що ми прогулювали, я не розумів, на що це потрібно. Зараз я розумію, бо я вже свідома людина, і це дійсно треба знати, але в третьому класі екологія. Ні? О, екологія, я навіть, в мене не було, у мене це в біологію кудись входило, здається. Ні, в нас був окремий предмет, екологія, вона чередувалася... Ну, ти трохи молодше, ніж я. Геологією воно ще... Кожен урок, не викидайте сміття, не сортуйте сміття, Ну, я розумію, що нема такого. Так, а можна спитати, це предмет, який... Весь навчальний процес є, чи в якийсь проміжок, можливо, там? Ой, я не знаю, як зараз в школі. Я в школу закінчив в 97-му році. От у мене він був там... При першій каденції Кучма. Я в 8-му році. При першій. При першій. Ну, давайте я подумаю. Це предмет... Тут ще два предмети є. Два предмети. Третя і шоста, да. А бонус на третя. Бонус на третя. Ти казав, що про нього якось... Що це щось, що ми прогулювали? Що я прогулював, так. Ти прогулював, в тебе була школа з трудовим уклоном, це? Це ще тупіший предмет, ніж труди. Праця. Природознавство. Природознавство, я думаю, що це в екологію могло б зайти, але у мене воно було в четвертому класі, здається, природознавство один раз рік, але ні, це не воно, так. Підготовка, якщо до це заходить в його, можна це не рахувати? Так, ми екологію ж не зараховували. Не зарахували, мені ж теж. Це все підготовка до географії. В плані, що я те сам Але навряд чи якісь люди. Географія не треба. Історія – no. Для мене природознавство став абсолютно не необхідним предметом, коли в якомусь там другому класі мене визвали до дошки і кажуть, розкажи про товстих червів. Я така, я не знаю, мені поставили два. Виходять дочка заучки. Чи внучка? Внучка завучки виходять. Розкажіть про товстих червів. Вона каже, вони дуже корисні. Вони такі, молодець, 5. 5, да. Я така, що за кочені? Виходить оця внучка, її питають, як справи? Вона каже, добре. А що по червям? Розкажи про товстих червів. Ну, на них класна карась клює, да? Не хочеш послухати про товстих червів? Отак вона. І розповідає сама їй. 5. Так, ну що, Андрію, твоя черга. Є два варіанти. Один більш канонічний, один більш той, про який я вже казав. А цей предмет був в Хогвартсі? Там просто був варіння, це що? Ні, там був один предмет. Так, і в Хогвартсі. Із розряду оце Таро, там все. Побачить майбутнє. Я думаю про християнську етику насправді, але я не хочу її казати. Є такий предмет, але якщо... А то на церква тебе забули, звісно. Вона релігіознавство. Це ж не всюди, не знаю. Ні, це ж універ. Це ж з 500 людей всі такі, не проти, я не вірю в таку вибірку. Тому... Як вам ще підказати? Ну, просто є підказка прям зовсім в лоба. Це давай вже до мене буде доходити. Ні, це... Які такі предмети, такі, що мені здаються другорядними. Це я і Україна, такий був предмет. Коли ти закінчив школу? Та ще от закінчую. іменників і країн. У нас був предмет «Я і Україна», «Ти і Болгарія». Нормально. Ні, ну це типу «Я і Україна». «Я і Україна» — це типу предмет, де нам про Україну все розказували. Ні, ну це круто. Ми і Чехословакія. Дуже дивно. Я в ступор зараз. Можливо, це відповідали якісь люди старші, може у вас вже й не було такого. Так, таких предметів. Того ти зараз нас... По радянських предметах. Це такий, да. Є один мене на слуху, я його точно у всяких гумористичних контекстах чув також. Що крім уроків праці можна? Ми завжди ходили КВН репетувати замість цього предмету. Я замість всіх предметів ходив репетувати. Це не просто про тебе. Але типа, ну, я ще зможу. Там, мабуть, до речі, КВК це що? Клуб. Ні, а от то, що як сказав. Абревіатура. Ну? Єсть. Абревіатура. Тоді до мене. Підкажи, короче, мені, хоча я наступний. Ну так моя черга, що ви робите? Скільки за відповідь і за підказку?
За підказку 30. А підказ... може буде це третя і тобі за буде максимально? За підказку мені 60 балів. Женька такий, ні, не вірю. Серйозно? Ти думаєш, я... Я повірю. Я шарю, я шарю. У мене були дуже величезні проблеми. КВК – це абревіатура? Типу, це з цього треба... Коротше, ти з Хмельницького? Так, ну, майже. Як і ти до стадіона Поділля? Хоча, може, зараз у вас вже було... Ти, напевно, пізніше трошки закінчував. Там базар. Був такий, ні, нас, давай без стереотипів. Там, окрім базара, ще є дві вулиці у Хмельницькому. Все нормально. Був такий урок, коли ви, він у вас не в школі. Типу, всі уроки в школі, а от туди потрібно було кудись йти. А, факультет? Так, а ну, що, тихенько там, пожалуйста. Ну, факультет якийсь почували, я не розумію. Ні, ні, це, ну, коротше, це є абревіатура. То почекаєш до себе. Зараз, може, я шосте тоді вгадаю. Кажи можна, зараз історія, ти кажи географія. Ви оцим раундом відрізали значну частину від аудиторії, яка дивиться це шоу, бо зуміри такі, що відбувається, які яка абревіатура, що таке КВК? А Макс сильно на себе грає, ви бачите, він такий, ти кажи історія, ти географія, щоб я усі свої погані варіанти. От. Ну, вгадай шостий, на шостий простіше. Ну, і... Давай тоді предмет, хай буде етика і проста етика. Була. Ні, це християнська етика. Була екологія. Етика – це якась вже модна школа. Ну, це в університеті було, було вже, не знаю. Це Ольга Фреймут веде. Та там старючі книжки за 2000 роки. Ну, у нас теж була етика. За 2000 роки. Старючі книжки за 2000 роки. Ну, так, ну, вибач, там ще со времен помаранчевої революції. Починається рок, кажуть діти, усім привіт. Кажуть діти, усім привіт. Жихун, алейкум, асалам. Це я знайомлю вас з тим, що треба з повагою до інших культур. Булінг до прикольно. Молодих, я чітко не бачу. На жаль, етики немає на, в списку. Ну, та хер знає тоді. Не етичний Андрій. Що я такою? Бляха. Так, ладно. Ну, дивіться, залишилось що? Залишилось якесь статеве виховання, якого, я не знаю, досі, ні, напевно, нема. Залишився предмет, конкретно такий предмет, так, да, про який також люди кажуть, що він мені не, ну, в житті не знадобився, а потім їм пояснюють, чому вони не праві. Можливо, це психологія? Та ні, ну, психологія. Такий предмет? Так, да, у нас був. Да. В школі? Так. Цікаво. Чекай, бо на психологію запізні. Ну, я з батьком познайомився. Нема психології, да. Чому запізнився? Макс, ти дотягнули до тебе. О, а прикинь, неправильно. Чому запізнився? Ви хочете про це поговорити? УПК. Що це таке? Неправильно? Ні. Розшифровка. Да, може, може в, наш, в нашому регіоні могло бути... Да, УПК – це от, те, куди я в школі ходив на... Тому у мене була школа з трудовим уклоном, бо до школи був прибудований УПК. Це учбово-производственний вот. Комбінат. Вот, ми ходили на цей комбінат. Да. Це, що, але що це таке? Для уроки це... труда було. Бляха, а? Це правильно. Ну, УПКшники поаплодуйте, знаєте що? Вот. Ми, а ми ходили в інші, і там от були... Ну, типу, от до нас з інших шкіл ходили, на, в нашу і школу. І ось там ми щось робили. Вчилися, типу, на заводі працювати. Це праця була, так. Да. Зібралися, ну, якось з водій, так? Бляха-муха, я був зараз 600 тисяч балів я отримав. Хлопці, може вам треба цей? УПК? Ні, не УПК. Не УПК, на... ДПЮ! ДПЮ! Я просто буду вже! ДПЮ! До призводу до того юнаків! УПК – це не то культура. БВ! ДПЮ! Вирізайте! ДПЮ! Я стара людина вже. ДПЮ! Ні, не ДПЮ. Які ще були абревіатури в школі? ЗНО ще була. КАМАЗ! Ні. Не ДПЮ? РНБ. ДПЮ у мене теж було. Люди, які додивились до цього моменту шоу, дякуємо! Боже! Я був такий впевнений в своїх силах. Я бачив, ти прям сильно і ти мені це підказуєш. Так, так постійно підказки. Ти хоч будеш знати, куди йдуть люди в 12 днів, маленькі люди. В Хмельницькому, через все місто, біля стадіона Поділля. Куди вони йдуть? Вчитись працювати на заводі. Прикол. В сьомому класі. Клас. Очевидний предмет, так? Один очевидний з них постійно каже, та мені це... Ну, він, скажімо, може його спарувати з тим, який ти вже казав. Та ти пам'ятаєш, який що ти я казав? Давай, з ДПЮ, з УПК там. Ні, так, а що я, хтось пам'ятає? Ти казав паруй. Природознавство. Ні. Ні, ну, а що я правильно вказав? Так. А я правильно... Хімія. Фізика. Хімія. Так, фізика – це шостий за популярністю варіант.
Я от як у Макса була купити книжку, на, у мене з фізикою була історія в тому, що фізичка була ще тренеркою по волейболу. Або вчиш фізику, або граєш в волейбол. Або купуєш, я грав в волейбол і мав 5 по фізиці. О, ну, це круто. О, схема. М'яч падає, сила. Ну, м'яч тяжіння. Але кажуть, що для людей, які не знають фізику, весь світ – це магія. Прикинь, ну це веселіше живеться. Прикинь, як Ньютон обідався. Прям зараз такий. Ні-ні, він такий просто жив, потім, а, я все поняв. Да. Ще один предмет. Притяжіння. Так, вже... один предмет, то той і з абревіатурою. Та, за якою абревіатурою? Їх я не знаю. Це з абревіатурою? Да, це не моя відповідь. А хтось взагалі знає в залі, що це може бути? Хтось знає, так. Покажіть мені, тільки щоб я бачив. Ти вже відповів. Це... фізика – це 5 балів, да. А, так. Я знаю! Андрій? Я знаю! Я теж знаю! А, все, я поняв. Вони... Ні, неправильно. Все, це ОБЖ. Так, так. Основи безпеки життєдіяльності. Блін, це таке відчуття. І ти в буквах не вгадав, Макс. Бляха. Що ти казав? ОПДПУ. У мене таке було в універі, причому англійською мовою. Англійською мовою, так. А яка абревіатура це? OBG. Господи Боже. Так, дійсно, і це аж 14 балів плюс 10 бонусних, це 24 бала для Андрія. А 10 бонусних балів я віддам Лані за її історію про жіночок і труди, і це були не труди, фізкультура. Фізкультура. Викусив. Яка жесть просто. Давайте підрахуємо, хто скільки балів має на цей момент. Лана має 67 балів. Макс Вишинський має 86 балів. Вау! Жейхун Цафаров має 87 балів. І Андрій Співак має 80 балів. На бал, Жейхун. Отак. А якби мене не підвело це сране УПК, я ізвиняюсь, яке мені сидить в голові досі, я школу закінчив 700 років назад, і так воно мене муляло, що ми маємо туди ходити, бачиш? Я думаю, може десь воно мені знадобиться, от зараз. А там все-навсе ОБЖ. Так, ми переходимо до четвертого запитання. Починати відповідати буде Макс, і бонусною відповіддю буде відповідь номер 3. Так, питання хорошо. Звучить так. Чим ви частіше за все займаєтесь на вихідних? Ну, ОБЖ, очевидно. Може, на УПК. Чим частіше за все займаємося на вихідних? Так. Кажуть люди. Ну, якщо відповісти відпочиваю, це дуже абстрактно, правильно? Ну, конкретні справи. Відпочиваю. Люди кажуть, так, відпочиваю. Ну, да. Це друга за популярністю відповідь. Відсипаюсь, валяюсь в ліжку. Ну, як хочу сказати, відпочиваю, що сплю, да. Але це одно і те саме. У нас тут до цього були биті байдики, да? От б'ю байдики. Б'ю байдики. Да, це 21 бал, 21% людей відповіли так. От, Джейхун, твоя черга. Як цирка, прання, оці всі штуки. Хатні справи. Хатні справи. Да. Це перша за популярністю відповідь. Це 28 балів. Прибирання, приготування їжі, закупівля. Вихідних, капець. Які у вас скучні вихідні. Хобота, ми ще кажемо. Бо я жив життям. На вихідних мене множина смутила. Це і в суботу, і в неділю. Це ту неділю. На Галичині мають сказати, ходжу в церкву. Ну це... Я розстроюся просто. За перше. Що за да, у людей типу, одні сплять, інші там щось готують. Да. Чим я займаюся? граю в комп'ютерні ігри, да? Ну хай буде тоді гуляють на свіжому повітрі. Десь може по закладам. Да, просто гуляють, да. Типу або відвід. Ні, не знаю, якось сформулюється, можливо, трохи інакше, бо просто гуляю, це якось. Я гуляю. Типа, ну це відпочиваю, це гуляю. Те саме, да, ага, якщо добре. Ти просто гуляєш. Ну, ходять в заклади, в ресторани. Цього немає. Це було восьмим, здається, варіантом, да, бо, мабуть, у людей не у всіх є гроші бо на ресторани. Не на часі. Да. Не на часі так, оце ходити по кабакам. Слухайте. Мене звинувачується в цьому.
Да, да ні, чому? Ну, просто не всі ходять, є там сімейні люди, да, вони там не так ходять, не знаю. Лана, що ти думаєш? Так, просто назвали все, чим я займаюсь на вихідні, і у мене починаються питання. Так, ну що, спать було, їсти – це входить у відпочинок. Чи ти окремо виділяєш 2 дні для цього? Мені треба багато їжі. Четверг поїм. Четверг поїм щось. Прання і хатні справи є. Ну, якщо ходити по закладам, це одне. Просто бачитись із близькими, бачитись з друзями. Не обов'язково в ресторанах, а можна і вдома. Просто спілкуватись з кимось ще. Ну, я зарахую це як 6-ту відповідь. Проводжу час з родиною, так, з дітьми, з друзями. Да, це 6-та за популярністю відповідь. Це 7 балів. Добре. Можливо, я скажу за людей, котрі, якщо ми маємо на увазі зараз канонічні типу вихідні, такі як прийнято там субота, неділя, якщо це мається на увазі, то, напевно, є люди, котрі в ці дні все одно працюють. Моя відповідь – працюємо. Так, я таке працюю, або що таке вихідні. Да. Це 5-та за популярністю відповідь, 8 балів, отримує Макс Вишинський. У нас залишилась 3-я і 4-та. І 3-я бонусна. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж можна робити на вихідний? От, це якісь активності, я підкажу. І там це щось, ну, дія якась, скажімо так. Да. Ага. Дія якась. Диви, ти поспав, поїв, поспілкувався. Я попрацював. Попрацював. Сходив до родичів. Це ж було з друзями, да? Якщо я скажу, проводжу час з близькими, це ж теж дуже там це розродини. Це те, що Лана сказала. І це не діє. Родичі – це не близькі. Це просто... Родичі – це типа… Родичі різні бувають, скажімо так. Да. Це іноді дуже сильна, важка дія. От що деякі люди мають? Ми вже говорили сьогодні про це, здається, що у когось є, у когось нема. Типу, да, і, чи, що займає час якийсь, типу, на це треба. Ти кожен раз звуком намагаєшся. Алло, Юре! Таке ще! Так-так-так-так! Авата! Ра-та-та! Думай тепер. Хто знайшов, є раунд з показухи, тут нема, мені не вистачає. А, обслуговує авто, може? Обслуговує авто. Ні, да, я... Ні, немає такого. Ти маю на увазі, їду на СТО, тіпа. Є, нема? Андрій. Врізаєшся на мотоциклику. Я не знаю. Виїжджають з родиною на пікнік. На якесь таке. Це було з родиною. Ну, але, типу, тут про те, що з ким, ну, що родина виїжджає на авто. Типу, якось, не знаю, це пов'язано з гуляти, я не можу це скласти в один ну, є концерт. Прям таке формулювання, да? Ну, я, от скажи, ну, просто я не розумію, виїжджає з родиною на авто, ну, да, це то, що я маю у мене написано, або не то. Ну, те, що зараз, наприклад, от знову ж таки... ОБЖ, так. Ну, коли ти сів в якийсь транспорт і поїхав кудись змінити місце своє знаходження на вихідні, там, за місто поїхати, це що значить? Ну, це... Ні, не то я підказав. Не то. На, Макс. Відпочинок... О, який відпочинок? Активний відпочинок. Так. Так. Ура. Хобі або активний відпочинок. Ну, ну по подорожі туди і вдалося. Да, да, да. Це 10. Є 4-та за популярність відповідь, це 10 балів. Залишилась 3-я. Я думав, 3-я, блін. Да. 3-я бонус не залишилось. Да, і третє, вже було авто. Це теж активне щось. Ну, типу, да, те, що може віднімати багато часу, скажімо так. От можна всі вихідні на це... І депресія. Хобі, час на себе, самореалізація, щось таке. Є прям спеціальне словосполучення, яке це описує, коли ти це багато робиш, типу, там, часу. Ну, я потім скажу, я не знаю, чи це буде підказка. Самореалізація? Але, ну, ні, добре, ще... У мене є дві версії. У мене є версія, знову ж таки, якась творчість. От щось в мене прес сьогодні на творчість. Ну, це в хобі входило, бо... А, це в хобі. Думаю, да, да. А це саме часопроводження. От люди сидять вдома і це роблять. І вони нічого не роблять. Прокрастинірують. Блін, ну бити байдики, це значить, нічого не роблять, це теж було. Ну, а от соцмережі, це ж типу, це відпочинок. Ну, покрутив ту сторону. Активний для пальця відпочинок. Активний для пальця відпочинок. Для 4 інших. Соцмережі, ну, тобто людина проводить час за тим, щоб оновити інформацію про себе,
Профілі Фейсбука, да? Я буду два дні налаштовувати шапку профіля. Я сяду. Ні, ладно, немає. Соцмережі немає. Хоча це гарна відповідь, дійсно, бо купа людей, я думаю, витрачає, але просто вони в цьому не зізнаються. Просто втикають, це називається. Ми, типу, що дорожне? Та втикав в телефон, типу, от таке буває. Але всі вихідні провтикати це жорстко. Я думаю, може я даю відповідати? Я думаю, що дивитися серіали. Так, так, дивитися кіно, серіали або читати. А чим це не відпочинок? Блін! Є така фраза «бінж-вотчинг». Це коли запойне дивлення. Ти прийшов і цілий сезон за один день подивився. Чи за вихідні. До того, як стати батьком, я з'їдав серіали просто. Як стати батьком? А зараз я дивлюсь один фільм, який година 20, я дивлюсь десь, пару місяців. Ми тільки лягли, такі, все, там, тітри. Ти в кінці забуваєш, чого почалось. Так, я такий, ладно, все. У нас серії по 30 секунд. Коли побачив хронометраж «Обінгеймера», ти такий, та ні, ну це... Ні, це тут. Це нереально, 3 години. Поки в школу не піде, я не буду його включати. Макс сказав, дивлюсь кіно, серіали. Це 13 балів плюс 10 бонусних. Макс отримує 23 бали. Професіонал. А 10 бонусних балів я навіть не знаю. Та мені вже давай теж. Та ні, я думаю, що для того, щоб трохи вирівняти ситуацію, я подарую їх Лані. Добре знаю. Щоб у нас... Дякую. За те, що ти признала, що ти в соцмережах сидиш 2 дні. Я знаю, ви теж. Всі ви. В якому смислі 2 дні? Там... Там 3. Ну, у всіх є 2 вихідних. Так. Ну, того й нема. Да. І так, перед останнім фінальним раундом Андрій Співак має 90 балів. Джейхун Сафаров має 115 балів. Нормально. Вана Чубака має 84 бали. І Макс Вишинський має 138 балів. Нічого собі. Батя. Я думав, що після УПК я вже не вивезу. В останньому раунді у нас буде 9 правильних відповідей. І бонусною буде остання вгадана вами відповідь. Тобто той, хто вгадає останню залишившуся відповідь, отримає 30 балів. А свої 10 я дам, коли відкриються 8, тобто перед останньою. Ага. І останнє запитання звучить так. Заради чого іноземцям варто переїхати в Україну? Вау! Починати буде Лана, так як вона має найменшу кількість балів, щоб мати змогу відкрити першу. Навіщо треба іноземцям переїжджати в Україну? Так. Бо Україна – прекрасна країна. Бо тут дуже… Давайте… Оскажи ти Лани. Широкополе. Я думала про це сказати, але навряд чи хтось переїде через Лани. Ну, нехай це буде, що тут вони можуть краще заробляти, точніше, вони можуть працювати на... Ні, все, час. Переїхати чи приїхати переїхати. Просто? Переїхати. Переїхати. Прикиньте, я 10 підряд дам. Правильно? Та ну, нехай їм просто подобаються види. Да, Лани, добре, зупинимось на Ланах. Гарно, гарно. Ходиш, фоткаєш все. Їздиш в гори, їздиш, блін. Гарна природа – це друга за популярністю відповідь, серйозно? Це 13 балів. А я підказав, то це фіксує. Ні, я знала, але ти я не вірила. В вигідній ситуації. А ти, до речі, ти народився чи народився в Азербайджані? Ні, я тут народився. Тут народився. А, ну, тобто ти... Ну, я підказав все одно. Да, підказав. Тобто, все одно в тебе є відчуття того, що ти... Так. Класно, що я сюди переїхав, і переїхав я сюди тому. Макс, твоя версія? Я думаю, що варто переїхати в Україну іноземцям, тому що порівняно з Європою, там, Штатами, іншими країнами, більш розвиненими за нашу, що у нас дуже дешеві ціни на продукти і так далі. Тому що дешево жити, низькі ціни. Низькі ціни – це шостий за популярністю варіант – це 7 балів. Добре. Так, є непогано. Непогано. Давайте від себе, да? Як так. Бо гарні українські дівчата, там є такий варіант? Сьома версія, гарні, красиві люди, да, люди, чоловіки, люди, жінки, люди. Просто українці красиві. Дякую за людей. Я не люблю,
коли кажуть, ой, українські жінки, україночки найкращі. Що це? Чоловіки працюючі, дівчата гарненькі. Це 6 балів. Це сьома за популярність. Якщо це вже так затронули, то тоді приходить там українська кухня. Так, це 8 за популярністю, відповідь, це 5 балів. Смачна їжа, да. Так, ну давайте. У нас залишилась перша, третя, четверта, п'ята і дев'ята. Ще багато, так. Да. Коли опитування це було? 3 тижні тому, так. Да. Так, ну я вважаю, що Дмитро Монатік входить в перелік того, що може прям привабити іноземців приїхати. Да. І ти можеш його, в принципі, побачити на вулиці. А Дмитро Монатік – це спадщина творча, культурна, українська. Тому я вважаю, українська культура, творчість, пісні і все таке інше. На жаль, люди так не відповідали. Це гарна відповідь, дійсно. Mm-hmm. Да? Але, на жаль, такого нема в 9 найпопулярніших відповідях. 10, так? Да? Неприємно, іноземці. Це українці переїхати. Відповідали. Чому варто переїхати в Україну? Mm-hmm. Іноземці. Треба показати, цей випуск буде. Угу. Олегу Віннику, Владу Ямі, всім чувакам. Не Потап, який диявол. Так, їм треба показати цей випуск. Вони такі, дійсно, дійсно. Ну, ти от питав, коли це опитування проводилось. Так. А? І от є відповіді, які прям ну, важливі. Тобто там більшість того, що ви сказали, там кухня, природа, вона би і раніше була актуальною. Да? Ну, я через це і питав. Є відповіді, які сучасні. З тим, що в нас війна. Чому варто переїхати в Україну людям-іноземцям? Як це грамотно сформулювати? Може, вони теж хочуть вбивати русню? Ну, щоб вбивати русню було б дуже добре. Приїжджайте, камон! Є такі? Приїжджайте. Є добровольчі, ці батальйони з іноземців складені. Я думаю, щоб отримати знати правдиву інформацію про те, що в нас відбувається. Журналістам? Ну, я навряд чи я можу зарахувати таку відповідь. На жаль, ні, це не так. А це було поруч? Ну. У мене був варіант, але я подумав, що якщо я його ляпну, то це одразу ти виходиш зі студії, такий, Мус, я там відповів, можна це потім? Думаю, ладно, я трошки перефразував, але ну коротше. Це пов'язано з тим, що сучасність зараз. Якісь відповіді. Є відповіді більш такі, да, загальні. Тобто ще багато, ще 5 варіантів. Я просто, якщо це схоже, я якось формулював те, що Макс хотів сказати, Ну, а як? Але це не факт, що там переїхати чому хоч раз. Ну так, да. Ну може і так. Може і так. Побачити на свої очі, Ні, ну це ж Макс вже сказав. Да, це я не сказав. Ну тут от що саме? Тобто, тут дійсно сформульовано, так люди писали, ну. Зрозуміло, скажімо так, що дійсно заради цього, ну, у мене є там знайомий іноземець, та він каже, що я живу тут, от тому. Добре. Ого. Як незрозуміло стало, прям. Давайте загальні погадую тоді. Да. Давай, да, що там, вірші Шевченка. Вивчити. Так. Ну, є ще одна дуже актуальна штука, да, яка більше в світі ніде так немає, як у нас. Жити в одній країні з псом-патроном. Мріє кожен. Тобто, скажімо так, це не те, що у нас є, а те, чого у нас немає. Така підказка вам буде. Ого. Ще ти в Україні, де немає русні, це єдина країна, де її немає. Ну, в цивільних таких межах. От. Повсюди вони розбились. Так що, Джіху, кажи щось. Так, я побачити. Тому що тут творчості багато. Я маю на увазі, що як чого і нема, так ви кажете? І нема. Тому що ви. Що матюкатись не можна. Щось ти в усіх версіях заплутався. Обери, давайте побачите війну на свої очі, хай буде, якщо це навіть було. Просто... Ну так, да, це Макс, по ну, суті, те саме сказав. Тому немає такої відповіді. Андрій, можливо. Ти вже сказав же ж. Да. Йо-моє! Я вже сказав. Кошмар. Це щоб приїхати в країну, де немає росіян? Так, так. Йо-моє!
Відсутність росіян – це причина переїхати в Україну. Да. Це третя за популярністю відповідь – це 12 балів. О, і ще й базована відповідь. Мене це таке влаштовує. Так, а скільки ще залишилось? Які? Ще залишилась перша. Перша ще. Четверта, п'ята і дев'ята. Четверта, п'ята і дев'ята. Чому варто переїхати? Ну, перша місце залишилось, подумайте, що... Ну, не треба їх Джейхун казав, налаштовувати. Що у нас красиві люди, а може просто люди, ну, типа, класні люди, приємні, спілкуватись з ними добре. І це, як це, приязність, дружелюбність, українська дружелюбність. Всі знають його. Відомо. Ну, так, я коли цю відповідь дав, фу, так не подобається, коли оце... Ну, це якась затишність, не знаю. Дійсно, що українці, типу, будуть всім раді. Приїжджайте, ми всім раді. Типу, українська гостинність? Гостинність, точно! Ну, ні, немає тут такого, на жаль. Точно! Але очі загоріли, що в тебе, що в Муса. Ви такі, гостинність. Гостинність. Треба піти випити вже. Мене просто, ну, це українці. Але, ну, да, про людей тут щось було, але треба подумати, під яким кутом. Але, от, Макс, ти казав, люди сюди приїхали, що вони тут відчують? Українці за кордоном. Вони... Що вони тут відчують? Ну, типа, що у нас відбувається? Ну, тривогу вони відчують. Тобто, пережити... Це, типа, як такий, я не знаю, ну, екстремальний experience. Туризм, прожити цей досвід перебування в країні, в воюючій країні. Ну, ну ні, ну, це не зовсім досвід. Так. Ми зараз, тут, як країна, що робимо? Воюємо? Не захищаємо. Історію робимо. А, тобто, чому варто... Ми в історії. Ти хочеш бути частиною історії. Чому варто переїхати в Україну, щоб стати на захист України? Ех, я все... У мене такі мотивуючі відповіді для іноземців, які дивляться. Так, на... це теж мотивуюче, да. Щоб... Ну, вже пізно все. Допомагати, вже... я не знаю. Ну, тіба, то, що... З історією, що вони казали, це близько чи? Ну, можливо. Це ж я підказував. А, окей. Ти не забудеш, що це українці. Відгадували, ну, відповідали соцопитуванні за іноземців, вони типу, ну, казали. Типу, вони думають, як вони думають, для чого іноземцям сюди... Щоб стати частиною історії. Ну, я зарахую, це відчуття того, що тут відбувається щось важливе. Да, не, ну, по суті, да, історія. Бо да, ми да, довго близько, дуже близько. Да. Це перша відповідь. Да, це... Клас. Добре, що зарахували. Це 14 балів. Не. А, так можна. А, не 75. Так, ну тут, бачиш, багато відповідей, да, вони всі майже рівнозначні. 14, 13, 12 і так далі. Да. Які ще іноземці, ну, от здебільшого тут живуть, чого вони сюди приїхали? На... А, ну, гарний. Це все рівно робочі місця для деяких іноземців. Не стільки. Ми... Ну, давайте не на моєму прикладі. Ну, і от сформулюю, чого вони сюди приїхали. Приїхали. Блін, оце, знаєте, зробить вирізку і будуть по всяким паблікам. Український ведучий сказав, на що вони сюди приїхали? Чого ви сюди припхались? Ну, отримати робочі місця, як що не так? Що ще? Ну, в нашій країні дуже сприятливий клімат. Інвестиційний клімат. Сприятливі умови для росту бізнесу. Так, так. Важливо, ну, відсутність конкуренції в деяких нішах, да, і великі можливості для розвитку бізнесу. Да. Це п'ята за популярністю відповідь. Можна вдало інвестувати. Це так, 10 так. балів. Да. Це було важко. Ну, я вважаю просто, у нас є Дія. Держава в смартфоні. У нас є Дія, всі хочуть так. Дію. Ти, от минулого разу у тебе була відповідь, на, і ти от сказала, тільки знову ж, якщо це розглянути в контексті Андрієвої відповіді. На, тобто, якщо це іноземці, які сюди приїздять з якоюсь там ціллю на, організувати. Тобто, але пам'ятаєш, що ти казала минулого разу? Я вже всіми способами намагається нам. Я дуже багато нам що казала. І про псапатрона казала, і про футболки з джавеліном. Ба, от, скажімо так, чим Україна зараз славиться в світі, або там, ну, якісь, в яких сферах?
технологій. Ну, і от якщо це перевести на, як ти казала, українці, там, пам'ятаєш, ти казала, що у нас люди щирі, там, да. Якщо от брати не цю сторону людей, що ми тут всі гостинні, просто прикольні. Що тут багато професіоналів, тут будеш, інноваційні так, підходи. Так, ну, вже, да, талановиті кадри. Кіборги. Да, ага. Талановиті запаланілі кадри і людські ресурси. Да. Ага. Це четверта за популярністю відповідь. Було гарно. Але це все дуже перекликається. Це дуже, да, такі схожі. Типа, бізнес, робочі місця, оце все. Не, важко, важко вигадувати просто. Я би за Дію переїхала. Ну, да. За Дію. І ж, скільки ще лишилось? Одна. Одна відповідь? І Макс може отримати все. Пум-пум-пум-пум. Дев'ята відповідь остання. Тобто так. Це найменша кількість людей відповіла. Так. Що варто іноземцю приїжджати в Україну, тому що в нас... Щось. Да. Фісташки. Подумай, якщо людей написали. Просто щось. Ну це 5%, тобто це 25 людей. Тому що в них. Тобто щось у нас тут є, чого в інших країнах немає. Маршрутки Богдан, що? Ні, вони там є десь в Словаччині, здається, такі теж. Ті, які в нас відпрацювали, їдуть помирати. Що у нас тут є, чого в інших країнах немає. Що у нас. Ну, там не таке формулювання, там це вже там, я не таке, чого нема в інших. Ні, це вже Муз так натякає. Це людинотворче? Ну, в смислі, це зроблено людиною? Ми в Еліас пішли. Родіна мать? Зараз. Я думаю, чому варто переїхати до просто нас? Просто є варіант. Дивись, я підказую. Муз, дивись. Що це ти? У нас класно відпочивати. Я б ніколи з Ланою в Еліас не грав, до речі. Ніколи. Нас, і з усіх підказок, що вона мені дала. І крокодила теж не можна. Холодно і тепло. Що наша така країна, що можна, типа, із холода в тепло поїхати. Не можна йоптись, і нічого тобі за це не буде. Або, так. Можна щось показати і так далі. Ну, це в якомусь сенсі так. О, клас. Так? Твоє так? Ну, скоріш за все. Я... Угу. То, що сказав... Ой, я знаю. Я сказав про вафлі. Я знаю, дивись. Мені не подобається картопля. Хоча насправді подобається. Що в нас дуже... Чорнослив, отстой! В нас... Так, це шовіністські штуки? Що це? Лана отримує 10 балів бонусних. Просто так, бо вона класна. Ну, вона дуже експресивна, так. Що в нас справжня демократія, ми виходимо, якщо треба, на Майдан, якщо нам щось не подобається. У нас свобода слова, свобода думки. І дякую тобі, Лана, за мою правильну відповідь. І перемогу! Макс Вишинський отримує 35 балів за останню відповідь і з результатом 180 балів перемагає в цій грі. Вау, просто. А все могло би бути. Дійсно, свобода і демократія – це те, для чого треба деяким іноземцям, да, ну, я знаю, білорусів, да, які сюди переїжджали, наприклад. Так, Макс, я тебе вітаю, дарую тобі книгу. А тут подарунки були, я б старався. Даруй мені книгу з УПК чи з ОБЖ. Да. Це книга Стівена Фрая. О, кайф. Да, про Трой. Клас. Я тобі дуже дякую, Муз. Ви підписуйтесь на канал «Хто знайшов», на канали наших гостей. Лайкайте, коментуйте і повертайтесь за тиждень.